Григорій Квітка Основ'яненко, «Сватання на Гончарівці». Були з неділенькою, будьте здорові. Спасибі, будьте здорова. Де ти так рано ходила? Ти що? Опорилась вже, тебе нема. Ходила на базар та купила дещо. Купила платок. Бач, який і негарний, скажеш, великий та модний, з квітками. Тепер усюди такі на міщанках. На що було тратитися? Мабуть, дорогий? Дала я за нього 7 бків та золотого з 5. Та вже торгувалась морока та й годь. А тут, де не взявсь пан, такий справжній пан. Та й каже, от славна дівчинка, от красавець. А я як засоромилась. Потурай, потурай, чого вони тільки не набрешуть, та він над тобою глузував? Ні, мамо, пани письменні і над дівкою знущатись не будуть. Вони цього не вміють. Та знаю, я і письменний. Є серед них душку усякі. Чимало тут дівчат на Гончарівці з розуму позводили. Хто молодого чоловіка зупинить? Та сей, мамо, вже підтоптаний. Потурай, потурай. Такі ще більше лиха наробить, чи молодий. А скажи мені, навіщо тобі оцей платок? Отак, нащо? Є платок. І були рушники. А тепер підвийду заміж, то буду сама пов'язуватися. Тепер така мода, що очіпків не носять, не те, щоби у самочіпці по-старосвітськи. А це добре зробила, що купила хустку. Повечері ж де старости прийдуть. Які там старости? Від кого? Чи знаєш, і за Харкова, Павла Кинцюбу, що чумакує. Він як заходить до нас на Спаса, і за монастиря. От за того старого? Лисого? Тю, дурна. Застицька, сина його, коли знаєш. Та сей, мамо, ще дурніший. Дурний та багатий. Цурімо з його багатством, коли в нього глузду нема. Глузду немає, та багатий. Та як де по вулиці, то малі діти з нього сміються. Нехай собі сміються, а він собі багатий. Та як прийшов на Основ'янську мойку, та там такий регіт був. Те, що зібрали, то гаразд. А що за багатим підеш, так то лучше буде. Послухай мене, Уляк, послухай мене, доню. Не дрочись, іди за Стецька. Даром, що дурний. Бач, ніхто не трапляє. За кого тебе віддати? Де ті люди? Мамо, я вам щось сказала. А ну, кажи. Адже ви знаєте Олексія. Якого це? Коваля. Еге ж, Коваля, знаю. А що? Чи не думав він? А вже ж. Нехай собі в голову не покладав. Чи можна, щоб я тебе за нього віддала? Хіба він тобі казав? А то ж. А ти що? А ти йому і не плюнула між очі? Отак пак, а за що? Щоб не сікався за нерівню. Чи не думаєш ти за нього? Угу. Та що ти таке до собі у голову взяла? Хіба він тобі рівня? Ну правда, він парень добрий, мудрий, не п'є, не гуля, усе зробить. Та хто ж кріпак? Ти собі як хочеш, а я тобі як мати так скажу. Скоріш у мене на долоні волосся виросте, чим я тебе віддам за Олексія. Я вже старому Кинцюбі сказала, щоб сьогодні ввечері старостів присилала. Ох, мені лихо, сьогодні? Сьогодні? А чого тут відкладати? Стецько прийде, поговорити собі люб'язненько, будь приязна. Ні, об чим нам з ним розмовляти. Потурай, дівка з парубком, аби зійшлися. Знайдуть об чим поговорити. А де, коли мочки добре подріться? Я це добре знаю. Постій же за воротами, а я піду лагодити обід. Я нещаслива. Так такому то Йолопові достанеться орудувати наді мною. Так такий то дурий не ругається над моєю русою косою. З Олексієм на край світу піду, старцевому сухареві буду рада. Із калюжі води нап'юся, аби він мій милий мені подав. А як горе і біда постигли, він не дасть мені сплакнути. А як приголубить мене, то усю бідоньку забуду. Нічого. Ну, а тепер що? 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 Нічого. Брешеш, як нічого. Батько казав, розпитай його усім, а чорт навчив її розпитувати. Все? Позабув. Так іди до батька, то розпитай, коли позабуваєш. Ей, ні. Він подобно казав. Каже, не йдякай день, поки об усім не домовишся. Ні, я вже вам з тобою розмовлятися. Як ні обчим, як ти вже за мене йдеш? Ні, голубчику, цього ніколи не буде. Та чому не буде? А тим, що не хочу. Чому не хочеш? А не хочу тим, що не хочу. Та чому не хочеш? Бо не піду. Чому не піду? Ну, тепер твоя правда. А батько казав, що ти підеш? Не піду.
знає, а вона й піде. От я й заспіваю. На кущі піячко я бою. Чи ми ще жеденько обоє? Я вже село, я не дівкаю, не піду жадього. Що, чого хороша моя пішенька? Тонішнісінько, як ти, ось що тобі заспіваю. Стецько, стецьки, стецько, бридкий цур, тобі не в'яжися, пек, тобі відчепися, божевільний. Погана, вона дуже погана, який нечестий тебе такої навчив. За чим ти її співаєш? За тим, що я тобі кажу, що не хочу за тебе йти і не піду. Так шепто батько ж брехав. Ну, ти тільки йому скажи, що він ж брехав. Та мене побіжі на мене, даш. Я вже плакував. Так то батько твій, а то я тобі кажу, що за тебе не піду. Не треба мені твого хотіння. Підеш і без нього. Батько ще казав, щоб ти не дрочилась. А чого мені дрочитись? Я не скотина, нехай Бог милує. А то, що я за тебе піду, то навряд. Я ж кажу тобі, що наші сватання вилами по воді писане. Ей ти, бійшко чи домахо, чи як тебе там? Послухайся й ти, бо якби ти була моя жінка і сказала мені, що ти за мене не хочеш, то я б тебе піку помилую, мені батько є. А тепер ще не можна. Батько казав, що після весілля жінку можна бити скільки хочеш. А тепер Дашкою прошу, піди за мене. Що ви не знаєте тут булати? У Кирла б його так мати лаєте. Зостанься, буду його дурити. Це ж увечері старості прийшла. А як же? Присилай побачиш, кого облизня впіймаєш. А пічку лупатимеш? А як же не полупати? От так! Бачу, яка жартівлива, а не мало банюхнів, яку лупала. Жачим так робити? За тим, що я тебе так шаную, як ту собаку родую. Кажи, що мені кажи. А ми як пожежні всі, ви що б там робити? Знаєш? Ти знаєш, а я не знаю. А я, пожалую, знаю. Це ж казати? Та ну тебе зовсім. Слухай. Напечемо коржів, жамемо маку, перемішаємо з медом. Їсти ми маємо. Чи не пудро ж кажеш? А що це в тебе? Хустка чи не мені? Ой, не тобі мій голову сидить, твої пиці вона як постала. А ти що ти приміняю? Та нехай ще сама тобі увечері почеплю, що і в двері не потопишся. Що то, мабуть, добре з хусткою, що всі женять. Ти знаєш, я ще ж роду не женився. То певно добре з хустку, а ти будеш мені головоньку мити, голубиці. Змию, що я чорплю пізнала. Судімо, прожену його заціляти і втечу додому, а приголублю ось так. Здорова, Уляна, нехай тобі Бог помагає. Ох, мені лихо, а що там за нещастя? Тобі лихо? Не знаю кому. Ох, от правда на світі. Здорова, Степаня. Здорово. Поздравляю тебе, засватавшись. Пасибі. Так оце увечері до Уляни з рушниками прийшли? Прийшлемо. Боже ж вам помагає. Пасибі. Прощай, Уляна. Теж було. Батечки, він нічого не знає, сердиться і утікав. Подай мені світ не мир. Як би його зупинити? Олексію! Це минулось. Олексію! А чого? Чого би ти сердишся? Чи все ж таки правда, що ти йдеш за нього? Так що ще правда? Уляно, Уляно, як мені не сердитись, як мені стояти і слухати, що ти божилася, що ні за кого не підеш опріч мене, а тут при мені кажеш, що прислав за рушниками. Гріх тобі, Уляна, занапастила ти мене, і підеш за дурня. Брешеш,
Бача, вже голубчику блежеш. Я ще не жовтик дурний. А хоч би і дурний, то що, не можу живітися? Тут розуму не треба, я ж не знаю. Так що ж у тім, що женишся? Так як не вмієш жінку содержати. Треба її годувати, а ти що вмієш робити? Робити, пожалуй, умі. Так таланту нема. Раз я, батько, послав мене з дядьком панашом на тілі. А він, братику, ще лишіший за мого батька. Дарма, я взяв чіп та й молодюк. То я чи вдарив раз по шлюпові чи ні, а його полишив як тарщу. Я собі чуть кішки не побривав. Гляну, гляну, йди їсти. Зараз, мамо, зараз. Коли ти скоток речі його. Ось, кошечки я. Ось я вже люблю їсти. І в день мені, і в ночі мені. Що, гляну, чула? От за кого дурня йдеш? Чи ще сама за ним йду, чи що? Та як же, коли з рушниками віліла прислати? Я сам чув. Прощаю, Ляно, сам собі смерть заподію. Олексійчику, голубчику, не вмирай без мене. Візьми і мене з собою. І я без тебе не можу на цім білім світі жити. Тяжко моєму серцю, коли міняєш того, хто тебе любив. Дуже-дуже любив. І міняєш на кого? Не боїшся ти Бога, а? Бога боюсь. Люблю тебе, мій Левент. Все більше і більше люблю. Мій сіз і голуми. На усе тут, а за спецком не буду. Ти ж їй казала, що мене? Казала, все казала. Та що ж, навіть слухати не хоче. Приголубши мене останній разочок. А ти чого тут розбежока? Чого? До Уляни приходив. До Уляни! А жаш, не знаєш, до Уляни, ге-ге. Що? Ще й сей стану мене гримати? А досі не гримати, одержка ж казала, дружини його відче. Ти мене проженеш? Так. О, вражі сину, через тебе така напись, за душу. Ааа, я тебе не гримати. Та ти її лічити не вмієш. А ну, що ти мені зробиш? Ти тільки пальчик до мене, ти кричиш! Де вже кричу! Що ж ти? Лічити не вмієш. Що я без твоєї робити? Цур-дурня та масла гнутка. Чуєш, я тобі скажу, не в'яжися до людей, то як мене займатиме? А до яких чи я людей в'яжусь, га? Ану, кажи, кажи. Чого ти в'яжешся до Уляни? Вона за тебе не хоче. Вона каже, що за тобою пропаща. Дарма. Вона каже, отучи візьмо з тобою. Дарма. Вона каже, отучи світ за очі. Дарма. Вона каже, цур тобі. Цур тобі, пек тобі, дурний, божевільний, навіжений. Дарма, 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 дарма. Хоч вона і не хоче, хоч вона і плакатиме, хоч вона і убиватиме час, хоч вона і здохне, а мені дарма, аби тільки прийшла за мене. Що ти будеш таким дурним робити? Ну, ласка, прошу тебе, відкинься від Уляни, не зайдай її віку, дай їй ще пожити на світі з ким другим, а не з тобою. Ось що я і тобі батику скажу. Я жити ще не хочу, але мій батько, що ти поробиш з ним? Оженись, кадуню, таки оженись, вже обрид своїм оженінням. Ось я тому і женити ще не хочу. Так шукай собі другої, це вже не твоя і не хоче за тебе. Де їх у раговій матері знаєш? Та я за тим тебе не хочу, що ти дурний і тобі у вічі кажу. Тю на твою горбу, то тільки ти так кажеш. А там матика, батька, братика, шестерика, що я будь-чим тут дурний. То вже ні, не дітиш. Годі, стеці, тебе і до вечора не переслухаєш. От послухай, от нас двоє і Уляна третя. А я четвертий. Тільки побереш рушники та побачу тебе з хусткою, то знай, що тільки тобі на світі жити. А я з хусткою залізу аж в шолому,
хряща ти там знайдеш. Вітам за душу. Рятуйте, рятуйте. Ось і я до вас вернуся. Ось і я вже шхаменуся. Не женитися не буду ні до віку, ні до суду. А що, чи можна вас питати? Чи сватані вам не остили? Як нічого про те сказати? Плесніть, панове, мої милі. Ота! Ота!